Вітаю, друзі! На календарі 30 червня, четвер, і з вами Максим Казаров з найактуальнішими новинами на дану годину. З мого боку, як завжди, аналіз інформації, з вашого боку, підписка на канал, лайк та коментар до відео. Як ви знаєте, я читаю всі коментарі, і позитивні, і негативні, і не втомлююсь дякувати вам, що не залишаєтесь байдужими. Нарешті відбувся обмін. Україна повернула 144 полонених, з них 95 з Азовсталі. Прекрасна новина. Дякую всім тим, хто причетний до того обміну. Нарешті родичі військових наших героїв дочекались вдома. Що цьому передувало? 22 червня Буданов натякнув, що частина захисників з Азовсталі скоро може повернутися додому. Хто такий Буданов? Це керівник української розвідки, котрий відповідає за обмін українських захисників із Азовсталі. І він сказав, що у найближчий час сподівається звільнити значиму кількість українських полонених. Де це було сказано? Це було сказано в ефірі телемарафону. Про долю майже усіх українських військовополонених нам чітко відомо. Ми займаємось визволенням їх із полону. Сподіваюся, що у найближчий термін багато хто побачить своїх близьких вже вдома. У найближчий час ми сподіваємося звільнити більш-менш значиму кількість таких полонених, і про це одразу повідомлять у засобах масової інформації. Вже 29 червня зранку в Росії заявили, що не обмінюватимуть українських полонених. Голова слідчого комітету РФ Олександр Бастрикін, якого цитує Фонтанка, вирішили не віддавати їх, погодили, де належать. А то вони думали, здамося і до родин. Ні, до ізоляторів тимчасового тримання, до СІЗО. Бастрикін заявив, що 2000 українських полонених прибули вчора. І ось вже 29 червня, але ввечері, заява Бастрикіна була зранку, але вже в 21:25 пішла інформація, що Україна повернула 144 полонених, і з них 95 захисників Азовсталі, хлопці щасливі. Загалом звільнено 59 бійців Нацгвардії, 30 військово-морських сил, 28 Збройних сил України, 17 Державної прикордонної служби України, 9 територіальної оборони, 1 Нацполіції України. З них 23 офіцери та 69 військовослужбовців сержантського та старшинського складу. Хлопці у піднесеному настрої, на жаль, їх не годували, на жаль, їх не лікували так, як треба, тому зараз вони відразу ж зможуть їхати до українських лікарень, до українських військових медиків та цивільних медиків і отримати все лікування. В чому складність обміну? Як кажуть військові, що перемовини з Росією – це один з найскладніших процесів. Як ви думаєте, чи задоволений простий народ Росії обміном азовців? Ні, Кремль піддається критиці за це, хоч його це мало турбує, але ж піддається. І тому може відмовлятися ставити нереальні умови для обміну, пояснили в Збройних силах України. Я не знаю, хто там що не дозволяє. Прекрасний обмін. Дякувати Буданову, дякую всім причетним. І мене дивує позиція Бастрикіна. Ну, то так декілька тисяч російських військовополонених в Україні. Ну, невже ти, сволота, не хочеш їх повернути до матерів, до батьків? Невже ти хочеш, щоб вони і далі були в Україні? Що це за така країна, якій повністю насрати на своїх громадян? Хто там? Росія, буряти, якісь алтайці, там гімнату завезли, мордва якась. І лізуть до нас, і лізуть. Їх беруть в полон і не повертають, нахрін вони нам потрібні. Але ми не орки, ми не Московія, ми завжди чекаємо своїх хлопців та дівчат в Україну. Щасливо, що всі повернулись. Щасливо, що отримують лікування, і я бачу
що гарна новина про те, що кожну фамілію військового в українській розвідці зовнішній знають, і відповідно ті потвори не зможуть питати та вбивати наших військовослужбовців, які попали в полон. І я дуже цьому радію. З питаннях обміну був скандал, пам'ятаєте, як в Росії вже там обміняли Тайруц, наш парамедик, на якогось там чеченця, за якого ще гроші додатково занесли. Та мені байдуже, на кого обміняли. Головне, що та сама Тайра повернулась на батьківщину, до нас повернулась. Якщо і після лікування вона стане знову в стрій, ну, звісно, медики українській армії потрібні. Все це гімно треба віддавати, повертати наших. Там назбирали того лайна, віддавайте нахрін. Воно нікому не потрібно. Ви подивіться, вони на бомжів схожі. Це не друга армія світу, це армія бомжів. А наша армія – це герої і особисто співробітники головного управління розвідки. Вони причетні до обмінів. Я бачу, що Верещук правильно звільнили. Пам'ятаєте, вона обмінами займалась, жодного обміну не було. Я ще раз бачу і нагадую Зеленському: Зеленський, в твоєму оточенні мають бути тільки професіонали. Ти запросив Верещук по обміну українських військовополонених. Який був результат? Результат був 0,0. Бо ця людина, Верещук, ніколи тим не займалась. І зараз аж полізла. Полізла, та не ліз, скажи, немає досвіду. Не буду цим займатися. Ні, сука, лізе і все провалює. І от ось Зеленського кожен такий в оточенні. Кожен такий. Добре, що хоч знайшли Буданової, що він зміг це все зробити, зміг провести обмін, зміг повернути наших хлопців. А я впевнений, що обмінів буде ще багато, що ми всіх повернемо, а орки там, я думаю, що частина в Росію не захоче після того, як побачать, як Росія до них відноситься. Це ж громадяни Росії ніби. Ну, скот чи може бути громадянами, я не знаю по відношенню, але тим не менше на місці росіян я би подавав би на паспорт України і всіляко б намагався залишитись хоча б в європейській державі, а не там десь в Орді. Білорусь на порозі дефолту. І, як і Росія, Білорусь почала виплачувати зовнішні борги, але вже білоруськими рублями. Білорусь вперше провела платіж за єврооблігаціями з погашенням у 2027 році у національній валюті, білоруських рублях. Здійснити платіж у валюті випуску держава не може через санкції. Раніше так вирішила проводити свої виплати РФ, і це призвело до її технічного дефолту 27 червня. Ми про це говорили на моєму другому каналі «Казарев геополітика». Що ж там з випуском облігацій «Білорусь-27» на загальну суму 22,9 мільйонів доларів. Платежі з єврооблігацій Республіки Білорусь терміном 29.06.2022 у загальній сумі 22,9 мільйона доларів в еквіваленті в білоруських рублях виконані відповідно до нового порядку. Дане рішення передбачає перерахування Міністерством фінансів в рамках виплат за єврооблігаціями за рахунок коштів в іноземній валюті суму білоруських рублях на рахунки, що спеціально відкриваються у Білорусбанку. При цьому білоруси сказали, що доступ до білоруських рублів забезпечений для платіжного агента Citibank NA London Bridge. Наступний за Росією, перший Лукашенко вирішив навіть в технічному дефолті не обганяти Путіна. І ви знаєте, що 27 червня в Росії стався технічний дефолт. Вперше за 100 років там минулий технічний дефолт за зовнішнім боргом був в 1918 році, коли більшовики не розплатились за запозичення царської сім'ї, царської влади, часів царської Росії. І ось за 100 років Росія оголосила технічний дефолт. Ну а куди без Білорусі, яка повністю повторює кроки Росії, а білоруський диктатор Лукашенко такий самий, як і російський диктатор Путін. Два сапоги пара до пари до Гаагського трибуналу, але
технічний дефолт мав статись із Білоруссю, тому що вони потрапили під такі самі санкції. Що це означає для Білорусі? Це набагато серйозніше, ніж для Росії. Тобто тепер жодна компанія білоруська, яка має частку держави, а і так як в Білорусі державний капіталізм, там всі компанії мають частку держави, вони не зможуть кредитуватись за кордоном, не можуть перекредитовуватись, там, взяти кредит в Росії, потім, можливо, з Росією Лукашенко посвариться чи відносини погіршаться, тоді раз перекредитуватись в іноземних західних банках не вийде. Тому що, по-перше, Росія – технічний дефолт, і зараз вже Білорусь оголосить буквально за місяць такий самий дефолт і відправиться на смітник історію разом з Лукашенко, який просрав країну, який довів країну до технічного дефолту. І це означає, що тепер навіть і ніхто борг Білорусі не викупить, ну крім Росії. Але в росіян така ж сама проблема, хто їх борг викупить. В росіян бюджет, не дивлячись, як нам кажуть, о, такі ціни на нафту та газ буде зведене за рік з дефіцитом в 3%. Де взяти те 3%? Хто позичить? Білорусь так само. Там взагалі Радянський Союз 2.0, такий радянський соціалізм. Там, якщо бюджет не наповнюється, треба десь брати гроші, тому там з поспіхом Лукашенко поїхав у Підмосков'я. Потім 25 червня зустрічався з Путіним в Санкт-Петербурзі. Там якісь дебільні заяви робив, там лизав зад Путіну. Навіщо? То тому, що дефолт маячить перед Білорусією. То буде вже не технічний дефолт, а повністю, повний дефолт. Тому що все зупинено. Тому що Лукашенко все просрав. Що робити? Ну, вставати на коліна перед Путіним і благати ще гроші. Ви задовбали вже своєю війною. В окупованій Макіївці жінка відбила чоловіка від мобілізації і кричала: «Ідіть геть зі своєю війною, нікуди ми не підемо воювати в Україну. Досить вже, всіх вибрали, всіх поховали, нікого не лишилось». Нет, мобиль, добровольная. Он не хочет идти воевать. Это не добровольно. Добровольного, принудительного. Есть всеобщая мобилизация. Ты почему здесь? Нет, он ничего не обязан. Не обязан он, понятно? Мне ваша глава до одной жопы. Он ничего не обязан. Да, он не будет воевать, понятно? Нет. Никакой военкомат. Он никуда не поедет. Надо ж вызови полицию. И вот. Что? Это паспорт Украины, я гражданин Он Украины. Он гражданин Украины, отдай паспорт. Отдай паспорт, я сказала. Ребят, смотрите, что вытворяют. Вот, смотрите, лица какие, посмотрите, какие у них эти самые... На запястье, смотрите, какие у них золотые цепи. Этот человек забрал и требует, чтобы он мобилизовался. Вот, смотрите, верните. Документы верни, я сказала. Документы верни. Вы смотрите, у них работа такая. Отдай документы. И что? И что? И что? Что ты мне фукаешь? Нет, не надо. Почему я не воюю? Я же говорю, да, у каждого есть своя работа. Ты очень хорошо устроился. Один и второй. Нет, я все снимаю. Ребята, смотрим, да? Мы на канале Коваль один. Смотрите, 28-й, Центрально-городской район, Макеевка. Забрали документы у парня. И хотят его забрать в военкомат, но нет. Вызываем полицию сейчас. Никакого военкомата никуда он не поедет. Нет, в военкомат он никуда не поедет. Воевать он не пойдет, понятно? Все, до свидания. Верни документы, я сказала. Документы, он не пройдет никуда. Паспорт отдайте. Паспорт отдай. Паспорт отдай. Он гражданин Украины, понятно? И что? И что? Военное положение объявлено в Украине, там, не подконтрольной вашей республики.
А вот ты смотри, принудительно собрал военкомат молодого человека. Да. Ты смотри, какие умные, позабирали документы. Я все снимаю, ребята, смотрим. Повторяю, канал мой, Коваль. Ребят, вы знаете, что у нас идет принудительная мобилизация. 28 июня, центрально-городской район, город Макеевка. Вот забрали документы у этого парня и везут, хотят везти в военкомат. Ждем полицию. Взяли прямо около дома. Проходите, проходите. Нет, не мешайте. Кого хотят, того и берут. Вы понимаете, у них, видите ли, работа такая. Забирать военкомат. Воевать никто не хочет. Вы уже все задолбали своей войной. Позабирали всех мужиков, всех ребят. Уже половина попохоронили. Мы, зятя, брата, всех на свете уже, блядь, один остался. Ребенок инвалид у нас. Ничего? Отдайте документы парню. Вы меня слышите? Вы смотри, какие все умные. Хотя бы браслет золотой снял, когда ходишь, забираешь документы. Понятно? Я не хожу в золоте. Я не хожу. Сними его нахер. Бессовестный. Одни, значит, воюют, а они ездят, забирают. Ты смотри. Что это такое? Дуже смешна ситуація. Ну, якщо б не було так сумно. З 2014 року. Ви подивіться, що ви ідіоти наробили. Я розповідав про Донецьк. Люди кажуть, все обладнання вивезли, заводи розпиляли, 8 років як в гібні. Ніякої допомоги немає. І навіть в тих самих патріотичних Z-пабліках Донецька Пушиліна називають Чепушила. Тому що він крадій, і тому що він разом з російськими кураторами обкрадає все, що виділяється на ті самі фейкові республіки. Не залишає майже нічого. А стосовно, як почалася війна, так почали кидати ДНРівців, ЛНРівців на війну, на укріпрайони в перших рядах. Там вже 50% армії ДНР, ЛНР знищено. Чому? Тому що це не учтенка. Тому що коли Путіну на стіл в папочках кладуть там дані по кожному дню війни, там втрат нема. Тому що ДНР, ЛНР – це не російська армія. Не треба виплачувати там по 7 мільйонів рублів за кожного вбитого орка на території України. Ну, по-перше, їх і так не виплачують, бо там людей спалюють і кажуть, що зник безвісти, можете його хоч 100 років шукати, ніде не знайдете, бо ми його в мобільному крематорії обробили. А з тими ідіотами з ДНР, ЛНР, там взагалі, як людину вб'ють, дають 10 тисяч рублів і кажуть, фоткайся, фоткайся з тими 10 тисячами рублів на поховання. Це, знаєте, якщо там курс неофіційний 100 приблизно зараз, як мінімум, ну можете собі уявити, на поховання дають $100. $100 – це ж смішно. Це допомога від республік. Де інші гроші? А інші гроші вже по всій цій вертикалі, скільки б там не виділили, розікрали. Тому, коли там ті ж самі окупанти розказують, що в Україні оголошено загальну мобілізацію, а у них український паспорт, це не означає, що йде загальна прям мобілізація в ДНР, ЛНР, щоб воювати проти України. Тому, ви знаєте, вони не знають, як поповнити ряди, вже інвалідів беруть там, музикантів, людей без рук, без ніг, сліпих, глухих, тільки б воювати, тільки б заповнити квоти, тільки б кинути тих людей на війну, як гарматне м'ясо. Ну, а що з ними буде? Ну, виживуть, добре, не виживуть, ну, то ж не учтенка. Хто там буде розбиратись в тій чорній зоні? Хто пішов на війну? Хто не пішов? Там в них навіть комп'ютерів нема, вони списки загиблих, поранених, там, зниклих безвісти. Пишуть на листочках бумаг, папірця, на папірцях пишуть. І навіть не як у часи Другої світової війни, коли були друкувальні машинки, в них навіть того нема. Тому скільки там повбивають, кого там повбивають, всіх плювати. Тому, хто мене дивиться з тих окупованих територій, ну просто відбивайте своїх чоловіків, бо
пустять гарматним м'ясом, і Україна всіх їх знищить. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.